Сумдиу відкриває двері для дітей з інвалідністю та надає майданчик для проведення тренувань та змагань. Тут займається і близько 70 студентів з вадами здоров'я, тому басейн вже 7 років працює цілодобово. В університеті створені всі умови для того, щоб ці діти цієї категорії займалися не тільки плаванням, бо в плаванні є і оздоровче плавання, і фітнес, і аквафітнес, і гідрокінезотерапія, яка теж організована на нашій базі для цієї категорії осіб. А є ще ті види спорту, до якого залюбки долучені оці дітки. Це кіберспорт, легка атлетика, силові види спорту, такі як пауерліфтинг, армреслінг і інтелектуальні види спорту. І є та інфраструктура, яка дає можливість провести змагання обласного, всеукраїнського рівня. Будь-які змагання для людей з інвалідністю – це свято. Але попри успіхи українських паралімпійців, державна підтримка спортсменів з вадами здоров'я не дозволяє реалізуватися кожному з них, говорять тренери. Тож почасти надія лише на спонсорів. На цих змаганнях нам дуже поталанило познайомитися з керівництвом сіті магазинів «Продуктова хатка», які надали дуже гарні і солодкі призи. І, звичайно, ми вдячні таким людям, хоча їх дуже мало, а в інших областях спонсори стають в чергу, щоб діток з інвалідністю підтримати. У нас це, на жаль, майже не практикується. В змаганнях взяли участь близько 40 дітей від 6 до 18 років з кваліфікацією від 2-го юнацького розряду до майстрів спорту України. Цей турнір є підготовкою до чемпіонату України, який відбудеться у грудні. У кожного учня рухові порушення різноманітні. Наприклад, у нас в плаванні воно ділиться на 10 класів. С1, С2, С3 і так до С10, наприклад. Це порушення опорно-рухового апарату. С1, С4, щоб ви розуміли, це майже не ходячі люди, це візочники, з якими найважче працювати в басейні, тому що вони працюють майже завжди одними руками. Класи там С5, С6, С7 – це більш такі середні ураження, і С8, С9, С10 – це класи, які більш помірні ураження. Наприклад, там може бути моноплегія, або уражена одна нога, або уражена одна рука і так далі. З ними трішки легше працювати, звісно, у воді. Тренери зізнаються, є певні труднощі в роботі з особливими дітьми, але їх цілеспрямованості може позаздрити будь-який здоровий спортсмен. Я пам'ятаю свого першого вихованця. У 2013 році я почав з такими дітками займатися, коли він виконував вправи у воді, і я йому казав, там, ти молодець, дай 5. І в нього горіли так очі, що навіть у звичайних людей так не горять очі до того, коли їх хвалять і вони мають якісь здобутки. А коли вони виграють якісь медалі або там якісь призові місця, або якщо ще в них щось виходить і вони прогресують, то це для них немає нічого кращого. Діти мріють про спортивну кар'єру, а дехто в майбутньому бачить себе тренером. Я ходжу на тренування 2 рази в день, просипаюся дуже рано, часів в 6 годин. Це все роблю по графіку, по розпорядженню, який мені дав тренер. Там прийом їжі соблюдаю, правильний раціон. Дослухаюся до порад тренера. Десь він мені підскаже, це як спільна робота між спортсменом і тренером. А я мечтаю стати для початку кандидатом майстра спорту. Мені чуть-чуточку треба підтягнути, а потім майстером. По закінченню змагань переможці отримали грамоти, медалі та призи. Втім, без подарунку не залишився жоден учасник. Олег Філімонов, Володимир Сурков, АТВ.